Біля гробу стоїть, сумує, тихо плаче одна душа, бачить там відвалили далі, знову зникло тіло Христа. Раптом ангел з'явився перед нею, і у гробі його не шукай. Він воскресне, сумуйте душею, друзям вістку благосповіщай. Воскресіння – це Христове, це є чудо і чудес. Воскресіння – це Христове, нам відкрилися двері небес. Воскресіння – це Христове, то спасіння твоєї душі. Тож прийми оце слово, до Ісуса поспіши. Зарадіє Твоя Ісуша, віддаю славу Богу Творцю, за велике таке спасіння, всі співайте Пану Отцю. Він дарує любов без міри, весіляє наші серця. І коли промовляєш я вірю, тріумфують тоді небеса. Воскресіння – це Христове, це є чудо і чудес. Воскресіння – це Христове, нам відкрилися двері небес. Воскресіння – це Христове, до спасіння твоєї душі. Тож прийми оце слово, до Ісуса поспіши. Воскресіння – це Христове, це є чудо і чудес. Воскресіння – це Христове, нам відкрилися двері небес. Воскресіння – це Христове, до спасіння твоєї душі. Тож прийми оце слово, до Ісуса поспіши.